Маша, привіт. Скажи, будь ласка, як часто ти зараз читаєш новини і де саме? Лачин. Я коли цей був просто циркова ця вистава з мітяжом, я написала в сторіс, що треба визнати, я провела ніч з Лачином. Тому що Лачин пише, це канал, який не замовкає. Тобто в них немає ночі, в них немає там обідньої перерви, вони завжди стрімлять, і всі перші новини я від них отримую. І я його тегнула, він мені написав: «Не тільки ти, а люди». Я дійсно читаю, в мене завжди не замутований лише він. 20, 23.